цікавих моментів ще попереду. Сандора, 25 сонячних років разом. Фруктіс Суперфуд – догрід для жилення волосся, збагачений суперфруктами. До 98% інгредієнтів натурального походження. Без силіконів. Живлення волосся без обтяження. Використовуй як бальзам-ополіскувач, маску або догляд без змивання. Спробуй також Фруктіс Суперфуд соковитий кавун для тонкого волосся, що потребує об'єму. Від Гарнір. Природно.